Добрий вечір усім, хто дивиться телеканал АТ. Говоритимемо про війну між Тоді я. А зараз є звук? Ой, дякую. Просто напевно щось там з наушниками. Я дуже перепрошую усіх. Сьогодні з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки дуже непересічна людина, яку я дуже поважаю, професор Ігор Айзенберг. Ігоре, привіт. Привіт, Ейдера, вітаю тебе, вітаю всіх глядачів. Дякую, що знайшов час включитися. І, звісно, ми будемо обговорювати ситуацію з допомогою Америки, і вона, здається, погана. Я б хотів, щоб ти розказав останні події, ну а далі вже я щось буду питати додатково. Ситуація дійсно погана. Власне, останніх подій і немає. Ситуація, як вона заморозилася перед тим, на той момент, коли Палата представників пішла у відпустку на 2,5 тижні. Вчора вони повернулися, але ситуація не змінилась. Тобто ніяких новин вчора про те, що спікер Джонсон збирається в будь-якому вигляді поставити законопроєкт про допомогу Україні на голосування, чи то той законопроєкт, який вже прийняв Сенат ще 13 лютого, чи щось інше. Ніяких новин немає. Як і не змінилася вчора кількість підписів під петицією за те, щоб розглянути цей законопроєкт в обхід спікера Джонсона. Там, як був 191 підпис до ось цих великодніх канікул Палати представників, так там 191 підписи залишається на даний момент. Ну, тобто як зрозуміло... Тобто новин практично станом на сьогодні от щось нового з цього, на жаль, немає. На жаль, я ще можу констатувати, що республіканці блокують допомогу. Коли цю мага-фракцію в республіканській партії називають, що вона маленька, там що вона от така от малесенька, і що вона диктує свою мову, вона не маленька, насправді це біля 100 депутатів Палати представників, тобто приблизно майже половина республіканської фракції. І, власне, до речі, сам спікер Джонсон, він голосував проти усіх до одного пакетів допомоги Україні, коли він не був спікером ще в Конгресі минулого скликання. Ігоре, я прошу, тут у нас інтернет-зв'язок, я теж виходжу з інтернету, не безпосередньо зі студії ТР, тому коли ти будеш закінчувати відповідь на запитання, якось це акцентую, щоб я зрозумів, що ти закінчиш, щоб тебе не перебувати, бо є такий нюанс, що я не знаю, чи ти закінчив, чи це просто пауза у відповіді. Добре. Ну, давай з кінця тоді. Був виступ, точніше не виступ, давай про Остіна трохи пізніше, з кінця, це з візиту Джеймса Кемерона, дуже досвідченої людини, міністра, голови Foreign Office, або там міністра закордонних справ Великої Британії до Сполучених Штатів. Візит був дивний, незвичайний, тому що він включав у себе приїзд Кемерона на приватну резиденцію Трампа, тобто Трамп керує світом, взагалі не будучи ніким. Я не пам'ятаю такого в історії Америки ніколи, щоб до приватної особи завітав прем'єр-міністр Британії з закликом допомогти Україні, допомогти Європі.
і вони там повечеряли, і судячи з того, що пише Гардіан, ну і судячи з мовчанки, так, тобто нічого по суті не сказано за підсумками цієї зустрічі, що Гардіан пише, що це по суті зазнало поразки, ця ідея переговорів з Трампом Кемерона, і його не допустили до спікера Джонсона, тобто Трамп уже вирішує, кого допускати до спікера, тобто це взагалі ситуація абсолютно неможлива в нормальному світі, але зараз прошу, будь ласка, така ситуація є, їжте, як чим хочете її. І далі, ну фактично він повернувся до Європи, до Британії ні з чим. Що це значить, як це працює, на твою думку? І ну, що може бути далі з ідеєю підтримки України? Бо, здається, Трамп блокує її остаточно. Ну, я би не погодився, що Трамп є приватною особою. Ну так, він не займає ніяку державну посаду, але він є кандидатом в президенти від однієї з двох американських системотворюючих партій, і він є лідером одної з двох американських системотворюючих партій. Тому це не вперше в історії іноземні керівники зустрічаються з кандидатом в президенти від неправлячої партії. Так що це не виняток, я би сказав. Ну, те, що Кемерон намагався переконати Трампа розблокувати допомогу Україні, ну зрозуміло, мені було достатньо прочитати повідомлення самого передвиборчого штабу Трампа про це, про що вони розмовляли. Що розмова йшла там про те, що країни НАТО повинні витрачати більше коштів на оборону, і про те, щоб, як там було сказано, щоб припинилися смерті в Україні. Тобто, якщо це перекласти на звичайну мову, то можемо констатувати, що Трамп сказав, що треба війну припинити, треба, я думаю, що власне, це ж газета «Вашингтон-Пост» кілька днів тому опублікувала так званий секретний план Трампа, який є секретом Полішинеля, що треба припинити допомогу Україні, і що треба, щоб Україна відмовилась від Криму, від принаймні частини Донбасу, і тоді буде мир, і все буде гаразд. А щодо зустрічі Кемерона з спікером Джонсоном, дивись, Джонсон, в принципі, я не знаю, наскільки Трамп регулює, з ким він зустрічається, з ким він не зустрічається. Може регулює, а може ні. В принципі, звичайно, що Джонсон, крім того, що він орієнтується на Трампа, він є дуже залежним від Трампа. І особливо зараз, коли улюблениця Трампа Марджорі Тейлор Грін внесла резолюцію про усунення Джонсона з посади. Тобто, якщо Трамп сказав Джонсону, що йому недоречно зустрічатися з Кемероном, я можу собі уявити, що це було для Джонсона таким вагомим аргументом, що він не буде зустрічатися з Кемероном. А щодо допомоги, мені абсолютно зрозуміло, що Трамп проти допомоги Україні, власне, він цього ніколи не приховував, і він неодноразово заявляв, що він припинить війну протягом 24 годин. Зрозуміло, як він це збирається робити, тобто він фактично збирається переконати Україну в тому, щоб Україна капітулювала. Тобто він хоче припинити допомогу і змусити Україну погодитись на цей його так званий секретний план. Я так це бачу. А те, що Кемерон намагався його переконати, це теж зрозуміло. Але я думаю, що Кемерон просто, напевно, хотів подивитись, чи можливо взагалі з Трампом про щось розмовляти, і про що з ним можливо розмовляти, і якісь для себе і для британського політикуму висновки на майбутнє хотів зробити. Якщо припустити, що Трамп виграє вибори, стане президентом, то чого тоді очікувати від американської політики? Якось так я це бачу.
Ну, тобто, результат не є нульовим, а результат у тому, на твою думку, що Кемерон приїде, збере міністрів своїх там з уряду, може потім будуть зустрічі з європейськими колегами, під час яких будуть просто розглядати варіант відсутності Америки у європейській політиці на найближче майбутнє, що з цим робити, як разом без Америки підтримувати Україну, причому це треба робити найближчим часом і, в принципі, стратегічно не розраховувати на Америку як на гравця проти диктатур, проти Путіна, Китаю тощо. Я думаю, що так. В великій частині, принаймні, так. Тому що, я думаю, що для Кемерона, як і для прем'єр-міністра британського Ріші Сунака, вони це, звичайно ж, обговорювали перед поїздкою Кемерона, про що він буде говорити з Трампом. Чому вони просили про зустріч з Трампом? Тому що для них важливо не лише ситуація сьогоднішня, а для них важливо розуміти, чого чекати на майбутнє. А на майбутнє, я неодноразово вже писав, що від гіпотетичного другого президентства Трампа нічого світу чекати хорошого, звичайно, не можна. Це будуть дуже важкі часи, які можуть призвести світ просто до абсолютно катастрофічної ситуації. І світ, і Америку. Я згоден з тим, що ти сказав. Тобто, очевидно, що Кемерон саме приблизно такі висновки зробив, і саме такі речі будуть обговорювати між собою лідери західноєвропейських, принаймні країн, не лише західноєвропейських, так само лідери центральноєвропейських країн. Щоправда, Трамп ще не виграв вибори. Так що чи це буде, чи цього не буде, ми не знаємо. Сьогодні до листопада знати не будемо, але звичайно, що треба бути проактивними. Якщо лише реагувати на те, що відбулося, то тоді буде завжди все погано. Наступне питання, власне, це продовження цього питання. Я цитую «Українську правду». Зеленський назвав примітивними ідеї, які приписують Трампу щодо припинення війни. Я думаю, що приписують, це обмовка така журналістська, бо ми ж не чули, але я думаю, що Кемерон це почув на власні вуха, як казати. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Політико» розкритикував начебто висловлені кандидатом у президенти США Дональдом Трампом ідеї щодо здачі українських територій Росії в обмін на припинення війни, назвавши їх примітивними. Пряма мова Зеленського. Мені потрібні дуже сильні аргументи, мені не потрібна фантастична ідея, мені потрібна реальна ідея, тому що на кону життя людей, кінець цитати. Деталі. Глава держави зазначив, що готовий висловити пропозиції Трампа щодо припинення війни, але за його словами, якщо вони полягають у тому, що ми просто віддаємо наші території, то вони дуже примітивні. Мені потрібні, це я вже цитував, водночас президент України з повагою відгукнувся про Трампа як про лідера, з яким він прагне побудувати конструктивне партнерство. Ми передавали меседжі та контекст через відповідних людей, це цитата Зеленського. Ми говорили про те, що хотіли б, щоб Дональд Трамп приїхав в Україну, побачив усе на власні очі та зробив власні висновки. У будь-якому випадку я готовий з ним зустрітися та обговорити це питання. Кінець цитати. Глава держави також заявив, що Трамп висловив свою зацікавленість у прийнятті запрошення, але не призначив дату. Ось який твій коментар до цих слів президента України? Ти знаєш, було б дивно, якби президент України казав щось інше. Причому це навіть абсолютно не залежить, хто є президентом України. Я думаю, що якби, скажімо, на місці Зеленського гіпотетично уявити був би Порошенко, він би сказав приблизно те ж саме. Тобто будь-яка людина притомна, яка є президентом України в даний момент, скаже те ж саме. Тобто, так би мовити, залишивши абсолютно відкритими двері для діалогу з Трампом, для того, щоб в чомусь його переконати, і так далі, і таке інше. Але від цього ж реальність від цього не змінюється. Позиції Трампа від цього теж не зміняться. Просто тут же треба оцінювати взагалі фундаментально, чого прагне Трамп.
І також оцінювати, наскільки Трамп є абсолютно залежним від самого просто іміджу Путіна. Тобто Трамп хоче бути схожим на нього. Про це говорили його колишні радники, які працювали в його першій адміністрації. Особливо про це багато говорила Фіона Хілл, колишня директорка відділу Європи та Євразії в Раді національної безпеки з 17 по 19 років. Вона там працювала, вона постійно спілкувалася з Трампом, і вона розповідала, скільки разів, безліч разів він запитував, чи можу я бути схожий на Путіна, що мені робити, щоб бути схожим на Путіна, чи можу так я, як Путін, і це, тобто, вочевидь, Путін для нього є взірцем, кумиром і так далі, і таке інше. Но від того, що сказав президент України, дивись, ця ж ситуація не зміниться, Трамп не перестане вважати Путіна своїм кумиром. Я ще раз кажу, що було б дивно, якби президент України казав щось інше. І це абсолютно природньо, нормально, що він каже те, що він каже. Но позиція Трампа є такою, якою вона є, і навряд чи вона може змінитися. Тоді, знаєш, продовжимо в тому дусі, що ж тоді робити Європі? Насправді, я думаю, що усвідомлення того, що Америки навіть до виборів, коли навіть до можливої інаугурації Трампа вже не буде на сцені, треба ж допомагати Україні тут і зараз. І про Європу я хотів запитати, забув просто уточнити про те, що як, скажи, в Америці, як Трамп продає своїм виборцям цю ідею миру в Україні? Бо жодних спроб примиритися з боку Путіна немає. З ким збирається мирити Україну Трамп? Як це пояснюється? Тобто, нібито Україна проти миру, а Путін йде з пропозицією миру, зараз давайте миритися, він же нічого цього не хоче. Як це продається людям, які, по-перше, бачать війну, як вона є, мають можливість бачити на телеекранах тощо. Потім, чи нормально це для американців, що мир буде за рахунок геноциду української нації, наприклад, просто знищення сотень тисяч людей, мільйонів людей, там біженців, про що згадав вже Зеленський в разі поразки України. Це взагалі не рахується, чи як? Я можу розчарую тебе, можу розчарую багато глядачів, розчарую українців. Але факт є факт, що будь-які речі, які робляться в світі, і взагалі зовнішня політика, або взагалі не цікавлять американців, коли вони вирішують, як голосувати на виборах, або дуже мало цікавлять. Згідно екзит-полів, які проводились під час праймеріс, де праймеріс відкриті, в них брали участь незалежні виборці в Штатах Південна Кароліна та Нью-Гемпшир, максимум 12% виборців, які брали участь у республіканських праймеріс, цікавляться зовнішньою політикою. Причому це дуже велика кількість, зазвичай менше цікавляться. Але дивись, якщо 12% тих, хто або точно буде голосувати за республіканців на виборах, або збирається за них голосувати, лише 12% максимум цікавляться взагалі тим, що робиться в світі, то Трампу, власне, і не треба нічого продавати, тому що не цікавить його виборців, республіканських в даному випадку виборців, це все мало дуже цікавить. Лише максимум 12% з них, причому ці екзит-поли дуже репрезентативні, тому що опитували там сотні тисяч людей, які брали участь у праймеріс. Тобто це не те, що тут якась соціологічна служба провела опитування, там опитала 1000 людей з 340 мільйонів по всій країні. А це, скажімо, там в Південній Кароліні принаймні кількасот тисяч людей брали участь у праймеріс, і більшість з них опитувалося під час екзит-полів. Тому це дуже репрезентативний результат. І ці 12% тих, що цікавляться тим, що робиться в світі, і будуть вирішувати, за кого голосувати, враховуючи і те, що робиться в світі, роль Америки в світі, і зовнішньополітичні взагалі чинники,
От 12% – це дуже мало. Тому, власне, Трампу не треба нічого продавати. Він взагалі дуже мало говорить у своїх промовах. Там він проводить мітинги передвиборчі щотижня. Він дуже мало взагалі говорить про те, що в світі робиться. Там час від часу він починає казати, що нехай там от Росія робить, Путін робить все, що завгодно з європейськими країнами, йому все одно, там ще НАТО застаріло, але він може протягом навіть кількох тижнів взагалі не згадувати ні про що робиться в світі, говорити про щось інше. І його виборців цікавить передусім щось інше, тобто переустрій Америки. На переустрій такий, щоб тут був такий правий авторитарний режим на чолі з сильною рукою Трампа. Його виборців цікавить передусім це. А все інше це таке дуже другорядне, третьорядне або взагалі для більшості з них немає значення. Як це не парадоксально, але це факт. І тому війна, російська агресія проти України, війна і смерті українців, і загроза безпеки Європи. Усе це, на жаль, не є чинниками дієвими в американській передвиборчій кампанії. Ну, прикро, але так було, в принципі, завжди. А лише зараз ситуація трохи така незвичайна. Тоді, знаєш, я буду справедливо запитати в тебе про виборців демократичної партії. А що у них в головах? І почав би я з прикладу, коли держсекретар Блінкен, я думаю, що він не щиро це робив, бо він сам єврей за походженням, казав, що Ізраїлю треба там зупинитися, що ми засуджуємо Ізраїль, що треба там якісь перемовини, я не знаю. В принципі, таку саму риторику, як на адресу Трампа, на адресу України. Тобто, давайте домовляйтеся, з ким домовлятися? З людьми, які різанину вчинили, які взагалі мріють, щоб в Ізраїлі не було, так само, як росіяни про Україну думають, так? І як з ними миритися? А що в перспективі? А в перспективі немає нічого, крім виборів у Сполучених Штатах, а Ізраїль просто має там підпорядкуватися і не дратувати лівих виборців, у цьому випадку лівих виборців вже демократичної партії, так? І це теж якийсь параліч логіки, параліч волі, я не знаю, як це назвати, це моя думка, може це і не так. Я хочу, щоб ти просто проаналізував настрої виборців Байдена і які в них чинники для голосування восени. Я думаю, в мене дещо інша точка зору від твоєї. Я думаю, що це значно більш складна проблема. Звичайно, що тут такі передвиборчі речі грають роль, тому що достатньо велика частина, і це не лише лівоорієнтовані виборці, це просто ліберальні виборці, абсолютно там не ліві, а ліберально-центристські виборці, які зазвичай голосують за демократію. Їм не подобається абсолютно те, що робиться зараз на Близькому Сході. Чому не подобається? Перш за все, тому що вони не бачать, що Ізраїль може досягти мети знищення Хамасу та звільнення заручників, а ліберально налаштовані американці бачать, скажімо, у звільненні заручників, а Хамас отримує, здається, що більше 140 заручників, захоплених 7 жовтня, що це має бути основною метою. Там, до речі, американські громадяни є. От вчора кілька родин американських заручників, які все ще там перебувають в полоні Хамасу, вони зустрічалися з віце-президенткою Харріс. Тобто це дійсно, це йде тиск на адміністрацію з боку просто таких ліберальних кіл. Тому що вони не бачать, що те, що робить чинний ізраїльський уряд, може досягти успіху. Тобто, що це може дійсно призвести до знищення Хамасу і до звільнення заручників. Тобто, дуже велика частина американських ліберальних виборців бачить це як те, що Нетаньяху хоче залишатися при владі, і він буде продовжувати цю війну якомога довше для того, щоб залишатися при владі. Це бачення таких доволі широких кіл, зовсім не лише лівоорієнтованих, а й просто ліберально орієнтованих.
Тому наскільки щиро Блінкен каже те, що він каже, я б це не оцінював. Напевно, він у складній ситуації, коли взагалі в зв'язку з усім цим. Але дивись, перемовини, тим не менше, вони ж постійно йдуть. Туди постійно їздить директор ЦРУ, тому що перемовини йдуть про що? Щоб домогтися звільнення заручників, тому що зрозуміло, скажімо, американській адміністрації, так як зрозуміло, власне, всім, що військовим шляхом Ізраїль заручників звільнити не може, жоден заручник звільнений військовим шляхом до цих пір не був. Тому це складно, і в передвиборчий рік взагалі все складно в американській політиці. Але продовження війни на Близькому Сході дуже негативно буде відбиватися на позиціях Байдена на виборах. Чому? Тому що просто є от така частина виборців, яка може просто не прийти голосувати через те, що вони вважають, що Байден міг би от домогтися того, щоб заручників звільнили, війна припинилася, Хамасу не було. От він цього не робить, і їм це не подобається. І це видно з результатів праймеріз Демократичної партії вже в кількох штатах, на яких Байден перемагає, але на яких там від 10 до 20% виборців демократів, вони голосують проти всіх. Там є така графа в бюлетенях, не визначився, якого кандидата підтримати. Тобто просто голосує проти всіх. І ці люди просто можуть не прийти на вибори в листопаді. Це може коштувати Байдену перемоги, тому що це особливо в таких своїх штатах, як Мічиган, де велика дуже кількість американців, мусульмани, просто американців арабського походження, які зазвичай голосують за демократів, так само, як, до речі, переважна більшість американських євреїв зазвичай голосує за демократів. Тобто, такі у людей погляди, що вони це люди, як правило, американські євреї, більшість американських мусульман, люди, як правило, більш просто ліберальних поглядів, тому вони голосують зазвичай за демократів. Але вони можуть просто не прийти на вибори, і, скажімо, в такому штаті, як Мічиган, Байдену або Вісконсин, Байдену це може коштувати просто перемоги, тобто, що там переможе Трамп, тому що не буде достатньо голосів тих, хто зазвичай би голосував за Байдена, не буде достатньо голосів за нього. Тобто це така от політично складна ситуація і для Байдена, і для американської політики як такої. Виходить з того, що ти кажеш, що в принципі ситуація така, скажімо, це такий певний тупик і для республіканців, і для демократів, і взагалі може бути двопартійна система. Чи ти не вважаєш, яка твоя думка щодо того, що Америка опинилася в заручниках цієї двопартійної системи, бо дві партії є, а коли щось відбувається з однією, хоча б партії або там гірше там з двома одночасно, то система взагалі не працює, вона залишається в тупику. І це, мені здається, що це є ознаки того, що немає виходу. А третій сили, третій партії, яка б могла замінити одну з двох, там або четвертої партії, п'ятий просто не існує. Чи є взагалі ймовірність, що ця ситуація зміниться, що буде ще якась партія або третій кандидат? І чи ти впевнений, що саме Байден, саме Трамп все ж таки залишиться зрештою в бюлетенях в кожному штаті перед виборами у листопаді? Щодо третьої партії, розумієш, звичайно, що поглядів у людей значно більше, ніж, скажімо, там правоцентристські та лівоцентристські партії, обидві, в принципі, у них переважна більшість, у них вже давно, там, скажімо, після Другої світової війни була така, що переважна більшість демократів були такими трошки лівіше від центру, такими ліберальними центристами, переважна більшість республіканців були трошки правіше від центру, такими в принципі, теж консервативними центристами, скажімо так. Але ситуація змінилася, поглядів значно більше, є ультраправі погляди, є більш ліві такі, дуже в європейській, скажімо, шкалі соціал-демократичні погляди. Тобто, звичайно, що поглядів у людей значно більше, вони не є бінарними.
І дві партії, обидві партії, головні американські, вони є коаліціями різних сил на сьогоднішній день. Республіканська партія є коаліцією ультраправих, вага яких стає дедалі більшою, та таких от зовсім консервативних сил, тому що традиційні такі правоцентристи, дуже велика кількість з них залишили партію, просто з неї вийшли. І їх там залишається дедалі менше. Демократична партія є коаліцією таких от лібералів класичних, лівоцентристів і таких більш соціал-демократичних в європейському розумінні сил. Але щодо появи можливої третьої партії, я не думаю, що це реально. Тому що така партія просто вона не буде мати електоральних перспектив. В Америці діє мажоритарна виборча система, причому вона діє на всіх рівнях і на виборах в Палату представників, і на виборах президента. Така зверхмажоритарна система, коли кожен штат голосує окремо. І за цією мажоритарною системою, за дуже рідкісними винятками, скажімо, такими як в штаті Джорджія, коли там в штаті Джорджія обирають сенаторів, то там треба набрати 50% плюс один голос, щоб виграти вибори або проводиться другий тур. А зазвичай ніяких других турів штати не проводять. І можна виграти вибори, набравши там 30% голосів. Ну, якщо буде багато кандидатів. Той, хто більше набере, той і переміг, набравши меншість голосів. І тому наявність за такої системи виборчої, великої кількості кандидатів, навіть трьох, може призвести до того, що вибори буде вигравати той, хто не брав просто меншість, значно менше половини. Це одна причина. Потім друга причина. Для того, щоб утворити партію, яка би була спроможною вигравати на виборах по всій великій країні, треба мати дуже розгалуджену таку мережу партійних організацій, яку треба фінансувати по всій країні. В країні 50 штатів, це ж країна величезна, а партія може бути конкурентоспроможною лише, якщо вона діє в усіх штатах. Тобто потрібно фінансування, величезні, шалені гроші. Я просто не бачу ніяких сил таких, які мають гроші, які б були зацікавлені в тому, щоб створити ще одну партію. А третя причина полягає ще в тому, що на сьогоднішній день, якщо уявити собі наявність, скажімо, якоїсь партії, яка б була десь в центрі, центристської партії, то така партія сприяла би просто тому, що республіканці вигравали би вибори, вона би відбирала голоси у демократичної партії, навряд чи вона би відбирала голоси у республіканців, тому що республіканці занадто сунули справу. За них голосують зараз ті, хто дотримується таких дуже правих, ультраправих ідей. І тому, як на мене, створення третьої партії воно не є можливим. Третій кандидат на президентських виборах, він вже є. Це син сенатора Роберта Кеннеді, племінник колишнього президента Джона Кеннеді, Роберт Кеннеді молодший. Він балотується в президенти як незалежний кандидат, і його уся передвиборча кампанія будується на запереченні Байдена. Тобто він виступає проти Байдена, він не виступає за Трампа, але він фактично є спойлерним кандидатом, який допомагає Трампу. Його задача відібрати голоси у Байдена. Ну і от будь-який третій кандидат, він буде відбирати голоси у демократичного кандидата. От, тому я не бачу можливості для того, щоб в країні утворилася третя партія. Але головним чинником є те, що просто потрібні для цього шалені гроші, які я не бачу ніяких таких людей, які би були зацікавлені в тому, щоб фінансувати такі політичні проєкти. А щодо того, чи залишається Байден і Трамп в бюлетенях на виборах, ну, на сьогоднішній день, звичайно, так. Тому що вони виграли вже достатню кількість праймеріз для того, щоб мати підтримку на з'їздах партії. Тобто вони будуть влітку висунуті офіційно кандидатами в президенти. І, очевидно, будуть залишатися єдиними кандидатами, які можуть виграти вибори.
Скажи, будь ласка, що там із кримінальною справою проти Трампа? Бо теж такі новини, що доходять до України, що суд відмовив Трампу у поданні на те, що він там попросив відтермінувати розгляд справи, а суд нібито сказав ні. Що це за справа? У нього багато, там 80 справ, здається. Та що це за суд і що це за процес, і як це чи може взагалі вплинути на вибори? Значить, проти Трампа є 4 кримінальні справи. Він спочатку звинувачувався у скоєнні 91 кримінального злочину. В Джорджії там суддя відтермінував звинувачення по 3 пунктах, тобто він їх не відкинув, але він сказав прокуратурі, що вона має представити більше доказів для того, щоб ці речі розглядалися в суді. Тобто він звинувачується на сьогоднішній день у скоєнні 88 кримінальних злочинів. Суд, про який ти запитуєш, він має розпочатися в понеділок, 15 квітня, тобто буквально через кілька днів. І це суд по 34 злочинах в штаті Нью-Йорк, в юрисдикції штату Нью-Йорк. Трамп звинувачується у фальсифікації фінансових документів. По 34 пунктах, по кожному з яких йому загрожує 4 роки за ґратами, якщо він буде визнаний винним. Тобто він, в принципі, може з результатами цього суду провести решту свого життя за ґратами. Теоретично. Це справа про фальсифікацію ним документів щодо тих платежів, які були зроблені ним у 2016 році. 2 жінкам, з якими він там мав стосунки. Це одна акторка фільмів для дорослих Стормі Деніелс і Керен Макдугал, зірка журналу Playboy. І, значить, Трамп мав з ними стосунки, коли він вже був одружений, там, коли, зокрема, Стормі Деніелс, коли його дружина була вагітна. Але в 2016 році Трамп вирішив, що якщо вони оприлюднять інформацію про ці інтимні стосунки, які мали з Трампом, то це може дуже негативно вплинути на його популярність перед виборами 2016 року. І Трамп вирішив купити їхнє мовчання і заплатив їм гроші. Але при цьому він порушив закон, тому що він платив їм, щоб вони не розповсюджували інформацію про нього як про кандидата в президенти. Тобто він мав їм платити взагалі не з власної кишені, а мав їм платити з свого передвиборчого фонду. Тобто це мав бути легальний платіж, тобто він не міг бути таємним. Тому що всі гроші, які з передвиборчих фондів кудись ідуть там на організацію мітингу, на рекламу, це все має кандидат, штаб передвиборчий має звітувати перед Федеральною виборчою комісією. І це все відкрито, є у відкритому доступі, тобто будь-яка людина може просто в інтернеті на це подивитись. Платежі були таємними. Та більше, платежі були зроблені тодішнім адвокатом Трампа Майклом Коїном. Відшкодував Коїну ці гроші і провів їх як плату за послуги. Якщо в Америці людина тобто їх можна виключити з бази, яка оподатковується. Тобто з них не платяться податки. Тобто Трамп заплатив Коїну гроші, нібито за юридичні послуги. Тобто вивів ці гроші з-під оподаткування. І він скоїв таким чином цілу низку кримінальних речей, тому що все це заборонено робити. Тобто це є фальсифікація фінансової звітності, податкової звітності, фальсифікація документів.
І йому було висунуто звинувачення штатом Нью-Йорк, тому що це все відбувалося в штаті Нью-Йорк, в юрисдикції штату Нью-Йорк. Ну от він намагався відчайдушно відтермінувати цей процес, щоб процес не відбувся до виборів. Як він намагається відчайдушно відтермінувати і інші 3 процеси по 3 інших кримінальних справах. Йому простіше це робити у федеральній юрисдикції, тому що він оскаржує будь-які рішення аж до Верховного суду США, і Верховний суд, ну будемо відверті, там є судді, які йому принаймні, якщо поки що вони не приймали рішення на його користь, вони йому допомагають у цьому відтермінуванні, наприклад, з цією абсолютно безглуздою справою про нібито повний імунітет президента від кримінальної відповідальності за будь-що. От Верховний суд буде це розглядати 25 квітня. Але от справа в штатній юрисдикції йому відтермінувати значно важче, тому що це вирішується в штаті, федеральна юстиція не має до цього ніякого стосунку, він не може оскаржувати, скажімо, це в Верховному суді. І суддя апеляційного суду штату Нью-Йорк йому відмовила в черговому відтермінуванні початку цього процесу. Він повинен був розпочатися 25 березня, але його перенесли на 15 квітня через те, що там була низка документів, які було передано Федеральною прокуратурою із кримінальної справи Коена, тому що Коен був засуджений за участю в цій схемі, і він сидів за ґратами, відбув певний термін, але він був засуджений в федеральній юрисдикції. І от через те, що там багато документів, і адвокати Трампа наполягали, що їм потрібен час, щоб їх вивчити, було процес перенесено на 15 квітня. Трамп знову намагався його відтермінувати, але у нього не вийшло. Він може ще подати апеляцію і вимагати, щоб повний склад апеляційного суду штату Нью-Йорк це розглянув. Напевно, він подасть, але по закону штату Нью-Йорк при цьому рішення судді апеляційного суду, яке відбулося вчора, воно залишається в силі. Коли там цей повний склад суду це розгляне, невідомо, але так видається, що в понеділок розпочнеться суд. Перший кримінальний суд, на якому Трамп буде просто на лаві підсудних, як обвинувачуваний у кримінальних злочинах. Ну і суд, він буде тривати, я думаю, що принаймні 1,5-2 місяці. Тому що перший етап суду це буде, треба скласти колегію присяжних. Це буде дуже нелегко зробити, тому що треба відібрати незалежних присяжних, і в цьому беруть участь як прокурори, так і адвокати. І вони будуть опитувати там велику кількість потенційних присяжних для того, щоб, скажімо, це не були присяжні, які виступають там проти Трампа, або щоб це не були присяжні, які виступають за Трампа, щоб це були люди нейтральних, неупереджених поглядів. І це буде дуже нелегко вибрати, тому що зрозуміло, що як адвокати, так і прокурори будуть казати, що ця людина їм не підходить, ця не підходить, ця не підходить. Я думаю, що там принаймні пару тижнів цей процес буде тривати перед тим, як розпочнеться сам розгляд справи. Але перспективи Трампа в цій справі, вони, як вважають багато юристів, які це коментують, що вони доволі кепські, тому що там є беззаперечні докази того, що він є винним в фальсифікації фінансових документів. Тим більше, що його колишній адвокат Майкл Коен, який відсидів за ґратами за співучасть в цьому, він буде одним з свідків на цьому процесі. Як це позначення на популярності Трампа, ми не знаємо. Хоча, я вже посилався на екзит-поли з іншого приводу, які проводились у Південній Кароліні та Нью-Гемпширі. І там опитували серед іншого тих, хто брав участь в республіканських праймеріс. Чи будете ви голосувати за Трампа, якщо він буде визнаний винним судом у скоєнні кримінальних злочинів? І от там є частина, я не пам'ятаю зараз точного відсотка, але така, там точно більше 10%. Тих, хто голосували за нього на праймері, сказали, що вони не зможуть голосувати за нього на виборах, якщо він буде визнаний судом винним у скоєнні кримінальних злочинів. Для нього це буде дуже суттєвою втратою голосів.
Тобто, як це відіб'ється на подальшому перебігу передвиборчої кампанії і на результатах виборів, це треба уважно за цим слідкувати. Але отак видається, що суд в понеділок, через 4 дні, розпочнеться перший кримінальний суд. По телебаченню показувати не будуть, суддів трансляція не ведеться, окрім Джорджії, здається, ні в яких інших штатах. Ну, але судові ці засідання будуть відкритими, окрім тих, де присяжних будуть вибирати. Коли розгляд справи буде, розпочати розгляд справи вже нормальний, вони будуть відкритими, тобто там будуть журналісти, які, звичайно, будуть писати дуже детальні звіти про те, що там в залі суду відбувається. Ігоре, чи я правильно тебе зрозумів, що саме цей суд кримінальний, він є прерогативою виключно штату, і на нього він не зможе подати апеляцію до Верховного суду Сполучених Штатів, або все ж таки може? Ні, не може. Він може подати апеляцію, він, звичайно, якщо він буде визнаний винним, він подасть апеляцію, але до апеляційного суду штату Нью-Йорк. Там він може апелювати до Верховного суду штату Нью-Йорк, але Федеральний Верховний суд він не зможе подати, тому що цей суд є в юрисдикції виключно штату Нью-Йорк. Дивись, в разі, якщо штат Нью-Йорк, припустимо, визнає його кримінальним злочинцем, так? І вирішить його там засудити на 20 років, наприклад. А він буде у іншому штаті і скаже, я не хочу туди їхати, я буду тут жити. А через те, що це суто штатівська, цього штата справа, він не буде жити в іншому штаті, і ніхто йому його не видасть фізично. Так чи ні? Ну, в принципі, таке може статися, тому що юрисдикція штатів, вона є юрисдикцією штатів. Якщо людина знаходиться в іншому штаті, то, скажімо, існує процедура екстрадиції, як між державами, із штату в штат. Якщо людина скоїла злочини в одному штаті, значить, знаходиться в іншому штаті, то це не так от просто. В Америці ж немає навіть федеральної поліції. Поліція, вона підпорядкована штатам. Ну, в даному випадку, так, це може статися, що Трамп вже офіційно є мешканцем Флориди, тобто він є громадянином Флориди, значить, його можуть визнати в Нью-Йорку винним, а, скажімо, губернатор Флориди Десантіс скаже, ні, я його не екстрадую до Нью-Йорка. Ну, тим не менше, дивись, як... Це може статися, абсолютно може таке статися, але визнання його винним, звичайно, не може не відбитися на його популярності, тому що так, от певна частина республіканських виборців просто відмовиться за нього голосувати. Це не означає, що вони за Байдена будуть голосувати, але можуть просто не прийти на вибори. І так само, як у Байдена може бути проблеми з тими ліволіберальними виборцями та виборцями арабського походження, які можуть не прийти на вибори, так само у Трампа може бути проблема з тими, хто не прийде на вибори, скажімо, через те, що не захочуть голосувати за людину, яка визнана кримінальним злочинцем, судом визнана кримінальним злочинцем. А взагалі ситуація така, знаєш, якась сюрреалістична, якась просто, якби це могло б бути там художньою літературою, якби це не було реальністю. Ну, дивись, Трамп дав гроші, і всі ці махінації, всі ці афери він робив з метою, щоб жінки, з якими він зраджував дружині своїй, щоб вони мовчали. І це нібито ганьба для його виборців, консервативних християн, які там поважають цінності сім'ї тощо. А виявилося, що зараз всі знають, вони це все розказали. Всі знають, що він, так скажемо, не дуже там пуританський чувак, м'яко кажучи, що йому, в принципі, він робить те, що хоче з жінками, там, із грошима, і, будь ласка, ось я це зробив. І це ніяк не впливає на його рейтинг. І взагалі, тобто він міг би взагалі не платити і не напружувати свого адвоката, там, не підставляти його під кримінальну справу. Якщо, в принципі, з'ясували, що його виборців, в принципі, байдуже, там, з ким він спить, скільки в нього там жінок, там, порнозірки, це там, зірки плейбою, байдуже. Трамп понад усе для його виборців.
Виходить так, що його виборцям це в принципі байдуже, тому що ще в 2016 році, в жовтні, за місяць до виборів було оприлюднено запис, на якому там Трамп висловлюється про жінок, що він там ще жінки обожнюють знаменитості, ці селебритіси, що от він може там хапати жінок за будь-які місця, і їм це, якщо він це робить, то вони з насолодою це сприймають і вони раді, значить, от йому віддатися. І тоді певна кількість навіть республіканських там сенаторів, взагалі політиків, вважали, що після цього Трамп себе дискваліфікував, треба його негайно замінити, мати іншого кандидата, тому що він після цього програє вибори, що інакше, значить, просто вони не могли собі уявити, що це ніяк абсолютно не позначиться на його популярності. І що він збере більше голосів, ніж збирали усі республіканські кандидати там протягом останніх 30 років до нього. Ну, або майже 30 років. І от, ну, така от ситуація, так, тобто його виборців це не бентежить. Те, що він там зраджував дружині, їм те, що він каже про жінок, їм це байдуже. Ну, дивись, серед його виборців дуже багато от таких ультраправих людей, які просто зневажають права жінок як такі, просто зневажають жінок. Вважають жінок якимись там істотами другого сорту. Це така реальність. Ну от, скажімо, надалі як вчора, Верховний суд штату Аризона, в якому є більшість призначена от республіканцями таких абсолютно ультраконсервативних судей з такими ультраконсервативними поглядами. Верховний суд штату Аризона визнав, що має діяти в штаті закон 1864 року, згідно якого, якщо жінка зробила аборт, то її і лікарю, будь-якій людині, які сприяли цьому, значить, вони мають відсидіти від 2 до 5 років за ґратами. От з вчорашнього дня в штаті Аризона відновлення дії цього закону. Це просто говорить про ставлення от виборців Трампа до жінок. Тому ця частина їх не бентежить. Але те, що він займався фальсифікацією фінансових документів, якщо суд визнає його винним в цьому, як у кримінальному злочині, це принаймні певну частину, може невелику, але частину республіканських виборців це буде... Для них це буде таким от червоною лінією, скажімо так, за якою вони можуть Трампа не підтримати. Взагалі, я з тобою згоден, що це така сюрреалістична ситуація, коли взагалі людина, яка звинувачується в такій кількості кримінальних злочинів, може балотуватися в президенти. Але фактично в Сполучених Штатах заборонити балотуватися в президенти можна лише людині, яка визнана винною в тому, що вона брала участь у повстанні проти Сполучених Штатів. Або людині, яка була Сенатом визнана винною у якихось будь-яких злочинах, і Сенат проголосував за те, щоб цій людині заборонити займати будь-які посади у владі. І Трамп не підпадає під жодну з цих категорій. Проти нього є кримінальна справа, де він звинувачується у тому, що він фактично намагався зробити державний переворот, просто не передавши владу. Там низка злочинів, але йому вдалося відтермінувати цей суд фактично на невизначений термін через те, що він подав апеляцію на те, що він як президент міг робити все, що завгодно, він має повний імунітет. І от зараз це буде розглядати Верховний суд. Рішення Верховного суду не очікується раніше, ніж 30 червня, останній день сесії Верховного суду.
Ну і коли після цього може відбутися процес, це абсолютно неможливо уявити, що Верховний суд навіть з 3 суддями, призначеними Трампом, щоб він погодився з тим, що президент має повний імунітет і може скоювати будь-які кримінальні злочини, йому за це нічого не буде, це неможливо собі уявити. Ну, але оце відтермінування, воно, скоріш за все, цей от суд, він до виборів навряд чи відбудеться. Тому от визнаний винним у заколоті проти Сполучених Штатів до виборів Трамп не буде. Ситуація, ще раз скажу, абсолютно нереальна. Тобто, уявити собі. А взагалі, Ігоре, ось ти ж професор, ти багато читаєш, багатьма людьми спілкуєшся, спостерігаєш за життям. Ти не перші десятиріччя вже живеш в Америці. А як ми всі прогавили цю Америку? Бо мої уявлення, наприклад, про Америку, я не те, що там багато знав, я один раз всього був там в Америці, в штаті Юта, і нічого там не знав, але я думав, я був переконаний, що є дійсно консервативні виборці, для яких там церква має значення, там шлюб, на відміну від Франції, наприклад, де це не бралося до уваги ніколи, там хоч там 3 дружини і байдуже. Так, а в Америці на це звертали, що я мав таке уявлення, що для будь-якого американця, бо всі ж сплачують податки, там податкові злочини, це просто червона лінія, яку ніхто не може перетнути, а тут людина, жінок направо-наліво, значить, податки, що хочу сплачую, хочу не сплачую. І виявилося, що для Америки це просто не має значення, а нас переконували завжди в тому, що для американців це суттєве значення. Вже податки і сім'я – це головне, що має бути чистим у будь-якого кандидата. Виявилося, що ні. Як так сталося? Як ти помітив, коли ці зміни відбулися? Багато змін аж відбулось протягом останніх 30 років. Справа в тому, що тут багато чинників є, але головними, я думаю, було закінчення Холодної війни. Тобто під час Холодної війни не було абсолютно жодних розбіжностей між американцями в тому, як ставитися до Радянського Союзу. Радянський Союз був ворогом. Його як ворога розглядали всі. І ліберали, і консерватори, там, і ліволіберали, лівоцентристи, правоцентристи. Всі розглядали Радянський Союз як безумовного ворога. І відповідно, Україна була в цьому сенсі достатньо свідомість людей була достатньо мобілізована. Після закінчення Холодної війни, після розпаду Радянського Союзу сталося так. Я був свідком, принаймні, я суттєву частину цього часу, я вже живу в Америці. Просто людей перестало все це цікавити. Вони в Росії не бачать ворога взагалі. Найбільш правоорієнтовані американці, а навпаки навіть бачать в ній якийсь взірець для себе, що це так біла християнська країна. Я не кажу зараз про те, що як вони так можуть думати, але вони так думають, це реальність. Це реальність. І люди почали цікавитися іншими такими речами. Частина людей, це вже другий чинник, частина людей боїться йти в майбутнє, боїться розширення прав людей, боїться, що це щось там для них буде погано, якщо хтось інший буде мати більше прав. Є частина людей, які дійсно живуть доволі бідно в провінційних районах Америки. І заздрять тим, хто живе в великих містах. Тому є такий розкол в суспільстві. І є велика частина суспільства, які дійсно їм байдуже все, про що ти казав, чи там платить кандидат податки, як він там, чи зраджує він дружині, чи ні. Вони бачать у тому ж Трампі, вони бачать якогось такого, як месію, який щось для них таке зробить, що вирішить їхні проблеми, кудись їх там поверне в світле минуле вони там бачать своє, як в часі десь там, я не знаю, в 19 сторіччі до громадянської війни в Америці, що буде так, як було, що вони будуть поважними людьми, і не буде там емігрантів, які нібито забирають їхні робочі місця, і так далі, і таке інше. Це такі 2 головні чинники.
Один чинник – це зникнення ворога, от, який дійсно протягом багатьох років був ворогом. Вони не вважають, от праві не вважають Росію ворогом, не вважають Росію навіть супротивником. Від чого ж ця ситуація склалася, що Україна не отримує допомоги? Саме через це, що вони просто, от є така велика частина правих, які просто вони хочуть, щоб Росія в цій війні перемогла. Це не тому, що Трампу так захотілося. Трамп є відповіддю на попит цієї частини суспільства. Це дуже прикро. Дякую, Ігорі. Дякую, Ігорі. На жаль, час з програми сплив. Дякую тобі, дякую глядачам. Така жорстока реальність. Дивіться, далі ми говоримо тут правду. Дякую вам.